Шановні колеги, приємно вас повідомити, що відома німецька компанія Stark, крім електричного та бензоінструменту, розширює лінійку ручного інструменту. Перед вами цілий ряд гобцевого інструменту, викрутки, набори, тримачі біт, а також рулетки. Зараз ми з вами ближче ознайомимося з характеристиками цього бренду. Зараз ми з вами ближче розглянемо гобцевий інструмент. Перед вами плоскогубці, подовжені, круглогубці. Зразу можете звернути увагу на ціну. Оскільки це сегмент для роботи майстрів, відповідно ціна, звісно, вища за ринковий варіант. Крім того, нагадую, що в наших клієнтів є дисконтні карточки, додаткова знижка, і для наших дилерів теж існує суттєві знижки. Перед вами три види плоскогубців, найбільш ходові у роботі – 160, 180 і 200 мм. Два види бокорізів – 160 і 180 мм. Зараз ми звернемо увагу на технічні характеристики нашого інструменту. Слід звернути увагу – трьохкомпонентний варіант ручок. Як ви бачите, спеціальне покриття, досить хороша ергономіка, прорезинені рукоятки і захищають від противоскользження. Звертаємо увагу на безпосередній метал. Це є хромванадієм сталь. Зверніть увагу, що по шкалі Роквелла це від 55 до 60 пунктів. Це досить висока характеристика даного виду інструменту на ринку. Завдяки надійному шарнірному механізму та ультразвуковій чистці легкі плавні рухи зберігаються навіть після тривалого використання. Зверніть увагу, нікельоване покриття має корозійну стійкість і захищає від механічних впливів. Від теорії ми з вами перейдемо до практики. У нас бокоріз 180, шуруп. Ця четвірка досить твердий, значить, зараз ми з вами спробуємо його перекусити. Так, значить, як бачимо, дуже легко ми перекусили шуруп і, крім того, зовсім ніякої м'ятини на бокорізі не залишилося. Наступною підгрупою у нас викрутки. У нас в асортименті основні позиції, якими користуються майстри на виробництві. У нас три види плоских. Це ширина 3, 4, 5 мм. Крім того, PH1, PH2, PZ1 і Posidrive 2. Перед вами можете звернути увагу, досить цікава новинка. Це тримач біт з гнучким валом. І насадка для магнітна насадка для тримання біти. Перед вами тримач біт з набором 4 біток у комплекті. І крім того, ви звертаєте увагу на ціну. І набір викруток 5 штук. Крім того, слід сказати, що перш за все це досить якісний метал. Кована сталь, хром ванадіумс. Відповідає технічним нормам німецьким інститутам стандартизації. Самі жала, можете звернути, чернині, індукційна закалка і термозакалка. Двохкомпонентна рукоятка, намагнічене жало і знову ж твердість металу по шкалі Роквелла від 51 до 54 пунктів. Наступною групою новинок у нас рулетки. Прошу звернути увагу, три види у нас трьохметрових, п'ятиметрові у нас три види і восьмиметрова один вид. Можете звернути увагу, прорезинена рукоятка, протиударний корпус. Клас рулеток другий,
посилена стрічка захисним покриттям і досить якісний внутрішній механізм, який витримає вам дуже багато циклів роботи. Звернути трьохметровий у нас іде з двома кнопками. Для кожного індивідуального майстра ми можемо вибрати індивідуальну рулетку. Перед вами з магнітним гачком трьохметрова. І крім того, більш дорожча у нас іде вже з автоматичним стопом. Ось як п'ятиметрова перед вами. І завершимо ми показ практично. Перед нами рулетка 8 метрів. Звісно, всі майстри перевіряють якість рулетки, наскільки метрів вона витягується. Зараз ми провіримо. От зараз у нас вже є 2,20, 2,30, 2,40. Ви бачите, тримає 2,40. Це говорить про що? Про досить високу якість самого полотна. Перед вами вже 247 міліметрів. Ну що ж, пробуємо взяти 2,5 метри. Ось 2,5 метри. І можете звернути увагу, тримає і тримає. Надзвичайна якість. Якщо у вас виникли запитання, звертайтеся за цим телефоном.